Верховна Рада у нас комуністична, там ще якась, розумієте, але не українська. Ви ж, мабуть, знаєте, що 6-та Верховна Рада, у ній українців було 22%, 22%. Це не українська Верховна Рада, не українська, це чужа Верховна Рада. Тобто ми живемо під чужою владою, ми живемо під своєрідною окупацією. Левко Григорович, ви сказали, здається, 22% українців у парламенті в нашому. Шостого скликання. Скільки приблизно, скажімо, хто на першому місці, хто на другому, там, якщо українці тільки 22%? А перше, на першому місці це голова Верховної Ради, на другому перший заступник. Ти кажеш, наступне питання. Треба вивчати біографії. Політичний діячів.